Соціальні мережі не стихають від обговорення. Співачка Віра Брежнєва та Таяна презентували ніжну українськомовну композицію «Вишиванка». Це пісня, як казано в описі, про українських жінок, які хрестик за хрестиком на полотні передавали коханим свою підтримку та тепло душі. У коментарях під відео користувачі захоплюються виконанням, і все б нічого, якби не цей відеофрагмент. Мы можем сделать Яндексу официальное объявление, чтобы они переписали с украинской певицы на просто певица. Певица, не Россия, да. Или на российскую. Цей запис зробили 3 роки тому, коли музика, як часто виправдовуються виконавці, ще була поза політикою, а Росія до повномасштабного вторгнення щедро платила українцям за гастролі і навіть життя на болотах. На відео та ж таки українка Віра Брежнєва виправдовується перед російським ведучим і росіянами, чому вона – українка за національністю і з українським громадянством. У пошуковій системі Яндекс, цитую, перебуває у дивному статусі української співачки. Знаєш, я українська певиця не була, тому що я не участвувала там ні в одній пісні года, ні в одних каких-то. Мене просто самі так вийшло, що сама Україна мене не сприймала українською певицею. Плюс ще вважається, що для того, щоб бути українською певицею, у тебе має бути пісня на українському язикі. У мене їх немає. На думку користувачів мережі, така поведінка артистки є щонайменше цинічною і ніщо інше, як перевзування. Крайнє десятиліття екс-віагрянка мешкала і працювала в Росії, де, навіть повідомляють журналісти, нібито намагалась отримати російський паспорт. З початком повномасштабного вторгнення Росію Брежнєва покинула. І, за словами її колишньої менеджерки, наміру повертатись туди немає, бо розірвала всі контракти. Донедавна Брежнєва жила в Польщі, де, як пишуть ЗМІ, допомагала переселенцям.